Ще 4 вантажівки із продуктами. Китай продовжує допомагати Україні найнеобхіднішим. У цю допомогу входять різні консервовані продукти. Це і тушанки, і гуляші, і всякі сосиски, і таке подібне. І, ну, і плюс бакалія, так само і мучні, рис, гречка, макарони і таке також. Вже з наступного тижня благодійний фонд «Чисті серцями» буде розподіляти цю допомогу. Її отримують деокуповані населені пункти України. Керівниця фонду Ірина Рабарська каже, саме ці території нині найбільше потребують продуктів харчування. Зараз дуже багато звертаються, дуже багато пишуть, величезна кількість. Ми зараз технічні моменти з ними узгоджуємо, тому що теж і логістичні питання, і технічні, і офіційні там звернення повинні бути для того, щоб ми все вірно передали, і щоб ця допомога дійшла дійсно до тих людей, які її найбільше потребують. В більшості інколи теж буває, що всі чують міста, назви, які на слуху, але та допомога може інколи не доходити до тої глибинки, до тих сіл маленьких, про які мало згадують, але в яких теж є дуже багато людей, особливо похилого віку. На жаль, вони через певні причини не хочуть звідти виїжджати, але вони теж потребують нашої допомоги. Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» прийняв вже 10 вантажівок із продуктами з Китаю. Однак це ще далеко не уся допомога, яку отримає Україна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».